Основною метою українського проєкту «Бізнес розвитку плодового овочівництва», що реалізується за фінансової підтримки уряду Канади, є інформаційна та організаційна допомога аграріям Півдня України. В першу чергу – представникам малого та середнього сільськогосподарського бізнесу. Можливість вийти на новий рівень виробництва зацікавила жителів села Дорощівка Вознесенського району, і результат вже відчутний. Є фонд «Ласка», керівник Людмила Руденко-Кардаш, це моя особиста знайома, їхній бухгалтер Горбець Надія, це теж мої знайомі. Вони сказали, що існує такий проєкт, чого б ні, спробуй. Ну, я, як людина більш прогресивна, я не знаю, що буде, за це гроші поки що не беруть, я просто спробувала. А жителі нашого села, як і всі жителі села, всі не довіряють. Мій чоловік займався вирощуванням перців, я, звичайно, стала їм допомагати. Коли виростили урожай і продали його, я зрозуміла, що от після такої важкої праці ми не маємо того прибутку, який би, на який я розраховувала. І тому я почала кудись рухатися. У даному випадку це був проєкт. Я завжди у Бога прошу можливостей, а не грошей. До речі, жінка – це є юрист нашої сільської ради, Тамара Васильівна. І вони погодились прийняти участь в проєкті, такий експеримент. Ми цьому, звісно, зраділи і чим могли, то допомагали. Це може бути і моральна допомога, це може бути підбадьорення, заохочення, тому що приймати такі рішення не завжди легко. Це є певна відповідальність, це певний, ну не скажу ризик, але все нове воно може лякати. Тобто це і моральна, і це може бути фізична допомога, це може якась допомога бути якимось там транспортом, технікою, може інколи людьми. Допомогло підприємство «Владам Юг», працівники якого реалізують програму, започатковану їх керівником Адамом Мельником, під назвою «Турбота про ваш врожай». Також це підприємство – єдиний представник французької компанії «Кліос» в Україні. Це все почалося ще з зими, коли ми приїхали перший раз к Тамарі на семінар, ну, в принципі, на семінар в Дорошовку. На семінарі ми розказали о наших позиціях, розказали, що ми, в першу чергу, хочемо допомогти не только продать свой продукт, а помочь вырастить, получить от этого положительный результат. Тамаре идея понравилась. Она пошла к нам навстречу, принимала все, что мы ей предлагали. Мы предложили ряд гибридов новых и старых, то, что у нас есть в нашем ассортименте. В итоге мы на данный момент видим уже результат. Результат нашей перцы. Стараемся помогать и агроконсультациями, и агроцентрам. Подбираются специалисты. Специалисты всегда в дежурном режиме могут подсказать, помочь о проблемах основных и как их решить. В первую очередь показать фермеру, что есть не те гибриды, сорта, которые раньше выращивались, а есть уже намного продуктивнее, намного рентабельные гибриды, на которых можно зарабатывать деньги даже не на больших площадях. При этом все мы попытались показать, какие сейчас есть технологии. Опять же вернусь, это помощь фермеру. При зустрічі попередньо ми домовилися, що ми можемо надати певні гібриди насіння для того, щоб перевірити, чи дійсно на Миколаївщині можуть виростати такі перці, чи можуть виростати помідори по 200-300 грам, і чи наскільки вони стійкі, смачні, солодкі, транспортабельні. І це дає нам можливість безпосередньо перевірити в агрокліматичних умовах даного господарства, регіону і садиби, чи проводиться та робота, яку ми запланували по селекції, генетиці, виведенні нових сортів вірно, чи ні. Нові учасники проєкту отримали найсучасніші та дуже продуктивні гібриди перцю і томатів. В першу чергу перцю, до якого мають особливу пристрасть. Я люблю перець. Просто люблю перець. За що? Він смачний, він корисний, він поживний. Я просто люблю овочі. Да. Я люблю м'ясо і овочі, але не хочу вирощувати м'ясо. От того перець. Люблю. Він гарний, реально гарний. Мені подобається, як він росте. Мені взагалі подобається процес вирощування.
просто сам процес вирощування. Це коли він змінюється от за такий короткий проміжок часу, за півроку від зернини утворюються ось такі гарні плоди. Це надихає, як на мене, це страшенно надихає. Завдяки тому, що на полі ми провели досить такий ефективний воркшоп і попрацювали над кожним із гібридів, то сьогодні представлені це Карісма, Геркулес із блочного типу, також Спрінгбокс жовтого кольору, блочний перець, який є новинкою для українського ринку, також тип Капія, який є конічної форми гібрид Капело, та гібрид Редкан, який є угорського типу, трошки довший конічний перець. Ми працюємо на вимогу фермера, ми працюємо над тими критеріями, де господар може заробити. Ми дослухаємося до думки кожного і вислуховуємо, чим саме цей гібрид корисний або чим він унікальний. І після цього робимо відбір і впроваджуємо його в ринок. Реєструємо, проводимо державну реєстрацію і далі вже продаємо на ринок. Саме ці гібриди були визначені як самі популярні кілька років тому. І на даний момент, так як і в інших регіонах ми проводимо дні поля, так і сьогодні на Миколаївщині раді представити цей асортимент спеціально для Вознесенського району і побачити, наскільки вони прекрасно себе почувають саме тут. Як результат, цього року очікують принаймні в 5 разів кращий врожай, ніж раніше. З цього поля городу площею 20 соток планують зібрати 10 тонн продукції замість однієї-двох у минулі роки. Запропоновані сорти стають нині все більш популярними в Україні, хоча не всюди можуть бути такі результати. Звичайно, не у всіх областях, тому що південь, сонце робить своє діло. І Миколаївщина – золотий край, який дає можливість отримувати набагато кращі врожаї і результати, ніж на півночі. І по ранньостиглості, і по тривалості плодоношення до морозів і приморозків, які наступають тут пізніше. То, звичайно, ми любимо цей край, і тут нам і нашим перцям комфортніше, так само, як і томатам. Томати – це один із основних наших коньків. Культура номер один в компанії. Компанія «Клос» продає найбільше в своєму асортименті – це томатів. І ми підібрали два найбільш ефективні, як для вирощування в південних регіонах, так і в центральній Україні – це гібриди «Супернова» і «Акела». Чим вони унікальні? Унікальність супернови полягає в тому, що вона має носик, і це є її характерною особливістю. Тобто селекціонери працювали над тим, щоб цей гібрид був виразний. Він ультраранній, найраніший на ринку. Він крупний, транспортабельний, солодкий, червоний. Ці характеристики дозволяють йому бути лідером ринку в ранньому сегменті. Наступний гібрид, який дозріває через тиждень після супернови, це Акела. Акела є правильної круглої форми, чуть-чуть приплюснутий, але він має надзвичайно червоний колір. Він надзвичайно добре транспортується. Він їде з Херсону чи з Миколаєва до Києва. Ні, він їде далі до Львова. Тобто всі жителі України можуть спробувати його. Чому? Тому що в нього дуже багато перетину всередині. Це насичений, це смачний, це багатий помідор. З минулого року, з осені, в цьому проєкті я бачу, що для нових, для починаючих, або для людей, які традиційно займалися цим, от, все по старинці, такими всіми методами, от, то і отримували там якийсь невеликий врожай, а потім казали, що ж це в нас не грошей нема, не продукції. То, от якщо учасники цього проєкту або ті учасники, які вже є, і вони можуть донести цю інформацію до інших людей, що треба змінювати технологію свою, змінювати повністю погляд на це діло. І тоді воно буде приходити. Воно як начебто відкривається якась друга паралель, що вже видно, що да, а можна ж і так отримувати
врожай і не і кращий врожай, тому що надо потрібно десь побільше там тих добрив, а не тих. Продукція, овочі, сорта вибрати ті, а не ті, які були традиційно раніше. І діло піде. Вітають такий поступ у сільськогосподарському виробництві і місцеві керівники, і колеги аграрії. Ну, перспектив дуже багато. Чому? Тому що село має і людей працьовитих, і землю. Це те, ну, земля – це те, чого нема в місті. Да, в місті є багато людей, але мало землі. То у нас є земля. І земля гарна, земля родюча, і люди, які не бояться роботи. Нам потрібно просто дати правильну технологію, правильне насіння, і допомогти все це виростити і реалізувати. Тому я вважаю, що дуже багато перспектив, навіть не просто в нашому селі. І якщо Бог дасть нам об'єднатися в об'єднану громаду, я рахую, що це буде одним із пріоритетних завдань в об'єднаній громаді – дати людям роботу, щоб вони не просто працювали, а мали добрі надбання і результат своєї роботи, щоб люди були довольними. Що ще потрібно? Потрібна кооперація. Це вже, як би сказати, воно за кордоном. Це вже люди давно все це пройшли, і вони без цього вже не можуть вести справу. Ми це все тільки починаємо. І ця необхідність розвитку кооперації, тобто, щоб люди об'єднувалися, особливо для невеликих підприємств, невеликих присадибних ділянок, щоб вирощувати. От, якщо людина має там до гектара присадибної ділянки, ну, вирощувати культуру, яка б користувалась попитом, дуже тяжко. Якщо це буде група людей, вони можуть сформувати якусь велику кількість таку, і вона може бути інтересна сітєвим маркетам, вона буде інтересна закупівельним організаціям, які мають овощесховища і так далі. Враховуючи, що лише в самій Дорошівці проживають понад 2000 людей, і село, як і весь Вознесенський район, має добрі аграрні традиції, перспективи дійсно непогані.